Ви ще не знайомі з своїм депутатом, тоді ми йдемо до вас. Мене звати Юлія Астафурова. Ви дивитесь політично-розважальний телепроект «Пізнай свого». І нині ми розширюємо свої горизонти. Ми прибули у місто Дунаївці для того, аби дізнатися, як комунікують депутат Хмельницької обласної ради Наталія Вишневська і своїми виборцями. Ходімо, спитаємо людей. Дунаївці – адміністративний центр однієї з найбільших громад України. Тут проживає близько 16 тисяч людей. А ще Дунаївці належать до 68-го виборчого округу. Громада живе своїм розміреним життям, прибирають, співають. Як бачите, Дунаївці дуже співоче місто. Поспішають. Та відпочивають. До 68-го округу входять села Гірчична, Мушкутинці, Січенці, Заставля, Чаньків, у які ми обов'язково навідаємось. Цікаво, що пані депутатка вже близько 2 років як безробітня. У своїй декларації вона зазначила, що за 2017 рік заробила лише 500 гривень, навіть менше. Як прожити на ці гроші разом із сином, поки що загадка. Наталя Вишневська стала відома широкому загалу Хмельниччини після Революції Гідності. Тоді вона була координатором самооборони області і активною борчиною за революційні ідеали. Не залишилась осторонь і перед виборчою кампанією 2014 року. Громадяни, які вже забруднені в речах неприйнятних, у голосуванні 16-го числа за диктаторські закони, ну, не мають морального права там опинитися знову. Не може Віктор Бондар, Герега, такі інші, які 16-го числа голосували, прийти до влади знову і купувати виборців своїми обіцянками і грошима. Я закликаю людей, будь ласка, не продавайтеся. Щоправда, як показує час, моральні цінності пані Наталі виявилися не такими вже й стійкими. Після того, як з'явилися чутки про її можливе висування кандидатом в депутати від партії Олександра Гереги до обласної ради, вона не є такою категоричною у своїх судженнях стосовно чинного нардепа. Буду вибирати ті дієвих, сильніших, активних, що я звикла перемагати. Ті гасла, які пропагує нова створена політична партія за конкретні справи, мені імпонують. Пропозицію я отримувала і, відповідно, якщо там мої зауваження, мої моральні цінності ніяким чином не будуть перечити такі стратегії, яку нова політична сила бере на себе, можливо, я і буду з ними співпрацювати. Звикла до перемог, пані Вишневська, певно, має коротку пам'ять. Майданівка більше не засуджує діяльність вчорашніх членів партії регіонів. Більше того, тішиться результатами їхньої роботи на округах. Олександр Герега був членом партії регіонів. Алло. Так, в нас, на жаль, дуже багато людей було членами партії регіонів. Ось. А ви категорично проти виступаєте? Я вважаю, що не місце і не штамп має говорити за людину, а якісь конкретні справи. 3 роки потому зміни торкнулися не тільки політичних вподобань, а й прізвища. Ще у 2016-му пані депутатка була Вишневська, а нині вже Вишневська. У Хмельницькій обласній раді працює у складі фракції за конкретні справи.
Цікаво, що офіційно вона безпартійна. Наталі Миколаївні Вишневській 44 роки. Виховує сина. Освіта вища. За 2017 рік заробила лише 455 гривень. У декларації значиться лише квартира. 63 квадратних метри в Красилові. Ані роботи, ані автомобіля, ані заощаджень, ані кредитів. Член постійної комісії обласної ради з питань законності, протидії корупції, регламенту, депутатської діяльності та місцевого самоврядування. Місто Дунаївці та ще навколишніх 5 сіл належать до 68-го виборчого округу. Саме тут головна, як ми вже згадували, депутатка Хмельницької обласної ради Наталя Вишневська. Наталя Вишневська відома в області як революціонерка, як голова люстраційного комітету та ще й як депутатка від партії «За конкретні справи». Ми навмисно обрали саме цю місцину для опитування за світлинами, тому що саме тут позаду мене знаходиться її громадська приймальня. Чи знають її мешканці? Зараз питаємо. Щоправда, жодних адресників, що вказують на громадську приймальню Наталії Вишневської, ми не знайшли. Окрім вказівника народного депутата Олександра Гереги. Добрий день. Тут працюєте? Так? Телебачення. Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь бачили цю пані тут? Ні. Та це депутатки, які тут мають здійснювати прийом. Наталя Вишневська. І що? Це що? Що? Показуєте роботу цих депутатів, так, чи що? Так. Чи вони взагалі працюють? Чи вони просто тут з'являються, коли вибори? Ну, може, і з'являються. Може, я просто не бачу, ну я ж не знаю. Ну я не бачу. Може, без мене було, я що знаю. Може, таке. Але вже за 2 роки ви хоча б раз могли б їх побачити, правда? Ну, я не бачу. Отакої. Працівник установи, де депутатська приймальня, не бачив і не чув. Не страшно, це ж тільки початок. Традиційно, аби дізнатися, чи знайомі мешканці із своїм депутатом, ми влаштовуємо опитування за світлинами. Отож, номер 1 – українська телеведуча Леся Никитюк. Номер 2 – однопартієць та дружина лідера партії «За конкретні справи» Галина Герега. І номер 3 – наша головна героїня Наталя Вишневська. Ходімо спитаємо людей, що вони про неї думають. Хто це? Номер 1. Леся. Так. Никитюк, Никитина. Отака. Никитюк, правильно. О. Чекайте. Номер 2. Ні. Ні? Номер 3. Тоже ні. Mm-mm. Ви з Дунаєвець, mm-hmm. так? Mm-hmm. Дивіться. Це в нас Галина Герега. Чули про таку? Чула. Чули. Дружина і жінка в політиці. Я знаю. Так. Сиди. О. А от дивіться, це номер 2, номер 3. Це Наталя Вишневська. Чули про таку? Це депутат Хмельницької обласної ради, яка представляє інтереси... Привіт, красунчик! Яка представляє інтереси ваші, жителі Дунаївці, в обласній раді. Бачили її коли-небудь? Ну, може, бачила, то її годно запам'ятати. От хто це, пані? Бачили її коли-небудь? Ну, я в молодості от похожа на нього. Я зрозуміла. А ну, дивіться, хто це? Я не знаю. Ні, давай тут комусь трошки більше. Ні, щось знайоме, але я не можу робити. Ну. Давайте наступне. А оця? Маленька. Хорошо. Не соцзащити вона десь. Ну, я так не сказала, але не зовсім. Дивіться, третя. Ні, ну це відомі жінки, це вони артисти чи... Артисти є, і жінки в політиці є, і актриси, угу. І телевізор. Це Дунаєвецька. Я до Дунаєвецьких взагалі нікого не знаю, я не місто. Це от Дунаєвецька була чорненька, така пострішна. Чи не Дунаєвецька це? Така? Ні? Ні. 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 Добре, давайте. А от ця остання? Не знаю. Ні. Дивіться, номер 1. Що це? Я це не бачу. Це я не знаю. Не знаєте? А ви? Не бачили? Я бачив, але так не знаю. Ну чим займається ця людина? Не знаю, ніц. Ні. Ніби похоже на співачку якусь. Ні, це ніби по аптечних ділах, аптека щось там. Вроді таке, правда? Аптека. Ну, я ж кажу. А оце? Хто така? Тоже в обличчя бачу, не знаю. Ну, це похоже. Хто? Якась ніби цей.
Як називається? Не знаю, обманювати не буду. Ну, наш... А ви, ну, хто, чим вона хоч займається? Типа лікаря, щось, типа цього. Ага. Добре. А оця? Ну, це точно не знаю. Це зі школи 100%. Правда? Дивіться, я вам зараз розкажу. Номер один – це ведуча українська і хмельничанка Леся Микитюк. Дивилися коли-небудь? Орел і Решка. То тепер вже бачу, як ви сказали. Дивіться, номер два. Дайте, дам я би очки ще дали. Дивіться, номер два – це пані Галина Герега. Вона теж жінка політиці. А оця пані, її звати Наталія Вишневська. Чули таке прізвище? Чули. Чули? Таке мелькало, так. Мелькало. Це депутат Хмельницької обласної ради від партії «За конкретні справи». І вона тут у вас, в Дунаївцях, депутат. Ваших дунаївців представляє інтереси дунаївчан. Дунаївчан. На обласній арені. Не зверталися б. Ми тут замкнуті. Ні, то чого замкнути? То що? Не треба було. Ну не бачите. Ну, Леся. Да. А ця? Це Герега. Так. А ця? Ой, чекайте, бо щось десь я знайоме. Трошки сонце? Угу. От не годую, от не знаю, чесно. Не знаю. Я не бачила, точно. Дивіться, перших двох ви вірно вгадали. Так. А цю пані звати Наталія Вишнівська. Вишнєвська. Вона депутат Хмельницької обласної ради. Вона представляє ваші інтереси в обласній раді, інтереси дунаївчан. Це її округ, номер 68. Ага. Ви її бачили тут коли-небудь? Ні, то я особисто. Я ніби бачив, бо я ж кажу, що знайоме лице не можу впізнати. Депутати батрачили, ніхто їх не бачили. Їдемо далі. У село. Село Чаньків. Ми не обмежуємося лише одніми дунаївцями. Нас цікавить і периферія. Це той самий округ номер 68. Зараз спитаємо людей, чи знають вони тут нашу депутатку Наталю Вишневську. Село Чаньків. Тут проживає близько 1500 чоловік. Архітектура – сільська. Магазин – дві зупинки. Як бачите, Чаньків – село контрастів. Там в нас зупинка стара і замучена, я б сказала. А тут новесенька, ошатна і затишна. Подивіться праворуч, оце в нас тут школа, подивіться ліворуч, оце в нас тут клуб, напевно, що колись був. Це не клуб, а будинок культури. Щоправда, про культуру тут давно забули. Чаньківська сільська бібліотека. Ох, з огляду на усе, що тут є, то нова тут тільки вивіска. Ходімо дивитися далі. Це що, школа? Туалет за школою. Я боюся. Якщо чесно, то мені страшно. Де тут туалет? Це якийсь прямо квест. Туалет за школою. То це що, виявляється, прямо тут? Людей майже немає. Чаньківський стадіон пустий, але затишний. Та повертаємося до нашого опитування. Номер один. Хто це? Наша хмельничанка. Так. Леся... Як фамілія? Не знаю. Никитюк. О, да, точно. Телевизнича, так? Хто це? Герега жінка, по-моєму. Так, вірно. Хто це? Це не знаю. Не бачили ніколи? Всіх ви правильно вгадали. Оця пані остання, її звати Наталя Вишневська. Не чули ніколи таке прізвище? Вона депутат Хмельницької обласної ради. Ваше село Чаньків, вони в підпорядкуванні. Тобто це ваша депутатка. Ви тут бачили коли-небудь? Ніколи. Ніколи? Взагалі. Ой, не бачу я. Не бачите? А такого відсутні? Не бачу, голубочку. А такого? Не бачите, ні? Бачу, жіночка, ну. Жіночка. Ну, хто іменно? А оця жіночка? Трошки краще видно. Трошки краще видно. А от ще одна красуня, так вообще буде краще. Ні? Ну, давайте. Хорошо.
Дивіться, оце в нас телеведуча українська Леся Микитюк. Чули про таку? Дивлюся, але дуже рідко. Так. Дуже рідко. Це в нас Галина Герега. Чули про таку? Ага. Дружина. Ага. І як він? Герега. Епіцентр. Епіцентр. Народний епіцентр. Депутат. Ну так. А оця пані Наталя Вишневська. Чули про таку? Не? Не приходилося. Це в нас депутат Хмельницької обласної ради. Ваше село Чаньків, ага, в неї в підпорядкуванні. Ага. Тобто вона ваш депутат. Наш депутат. Так. Ви її тут бачили коли-небудь? Не. Номер один. Бачите? Угу. Хто це? Не знаю. Номер... Чекайте, номер два. Не знаю. Номер три. Не знаю. Не знаєте? Не. Дивіться. Це в нас Леся Никитюк. Знаєте таку телеведу, що я говорю? Ні, тільки не дивитися. Це Галина Герега. Чули? Я знаю. Чули, так. А це звати Наталя Вишневська. Чули про це? Це депутат Хмельницької обласної ради. Вона в вашому селі господарює, має принаймні. Бачили коли? Не бачили. Якась не наша ніби. Ні? Ну це не з вашого села. Ні, не з мого. Десь бачила. Но... А ця? А, ну це знаю. Хто це? Герега Галина. Так. А оця? Вишнівська Наталя. О, бачили? Знаєте її? Ну, бачила. У вас в селі буває? В селі не було, зараз не було. А взагалі була хоч раз? Ну, була, коли була, коли вибори були. А так ніби ще не було, так що ні. Ця пані на ровері – непроста жителька Чанькова. Вона – староста. І вона єдина з усіх опитаних, хто впізнав депутатку. Ось такі справи. Ми даємо другий шанс і громаді, і обраній краще познайомитися. Звісно, якщо на це буде її воля. Аби запросити Наталію Вишневську взяти участь у нашому телепроєкті, ми прийшли у Хмельницьку обласну раду. Можна запросити, взяти участь у нашій передачі. Який? Впізнай свого. Про депутатів і для людей. Яка передача? Впізнай свого. Дякую, приймаю ваше запрошення. Втім, за кілька секунд наша знімальна група теж відчула на собі мінливість настроїв депутатки. А що вас цікавить на окрузі в мене? Ну, я ж не лялька, щоб ви мене возили. Якщо ви хочете щось питатися в людей, їдьте питайтеся. Якщо ви вже хочете по якійсь... А ще з вами, ми хочемо, щоб ви їхню всю думку почули. Бо не завжди люди всі можуть прийти на ваш прийом, наприклад. Чому? Ну, наприклад, в селах, то там з комунікацією трошечки якось не дуже. Та нормально, ми їздимо з Веліною Владиславівною, з Ульяною Юрівною, нормально у нас якось з комунікацією. А власне, що, аби ви мене возили для того, щоб показати людям, чи люди мене знають, ну, я перепрошую, майте повагу, ну, це ви некоректно говорите. От такий от поворот. Ми, звісно, так і зробили, як радила нам пані Вишневська. Поїхали до неї на округ і поспілкувалися з місцевими. Дороги ужасні, ужасні. В Дунаївцях можна, звісно, дороги покращити, освітлення більше в місті було. Ну, значить, там вже біля церкви то зробили тротуар зробили з плитки, гарно, прекрасно, їде. Але ще не мішало би по цьому. Як вона називається? По Шевченка, значить, від магазину, я забув як, то там трошки би зробили, хоч би метрів 200-300 гору, щоб зробили теж площадку калюжу. Навіть до базару цього пряма йде. Угу. Тут страшне. Ну, наша голова старається, працює, робить. Саме основне, хай дороги зроблять. Так. Саме основне, більше ніяких я би пропозицій не хотів. Основне, щоб дороги для людей. Дороги, садочки доробили. Це 100%. Так, звичайно, є. П'ять садочків. Ремонти почали робити, але так вони всі призупинилися і надалі не продовжуються. Хотіли б, щоб все доробили, щоб діткам робили належні умови. Дороги будемо ремонтувати, дитячі майданчики якісь би, трошки, щоб діти десь могли погратися. І дороги в крайньо поганому стані. І от я вже на пенсії, але ще утримую корови. Молоко дуже по низькій ціні беруть. По 4 гривні літра молока. 4 гривні літра молока. Це зовсім без цінь, можна сказати. Для нашого телеканалу коректно дати можливість висловитися тим, кого воліють ні чути, ні бачити. Ви робите хорошу справу. Це хорошу справу робите. Ну, щоб трохи більше
як то каже, приділяли увагу для людей. Тим часом один з героїв минулих програм звернув увагу на зауваження громадських активістів. Мова про Віталія Ходецького, депутата Хмельницької міської ради. Нагадаємо, у активістів виникло питання щодо будинку у 267 квадратних метрів, який обранець придбав менше як за 100 тисяч гривень. Пан Ходецький пояснив нам усі нюанси даного придбання. Стосовно об'єкта нерухомості, який було задано питання, чи мною щось купувалося, мною жодного об'єкта нерухомості не було куплено за ті суми коштів чи інші. Мною було на моїй земельній ділянці було побудовано об'єкт нерухомості, який ще в 16-му році отримана декларація безпосередньо, 11.02.16 року, і здача управління 21.05.18 році було мною написана декларація, повідомлення про здачу експлуатацію. Сума коштів 95 тисяч гривень мною було зателефоновано управління поліції, а саме з боротьби з корупцією, проконсультувався, як декларувати. В зв'язку з тим, що в НАЗК немає досконалості і внесення якусь необхідну суму вносити. Мені на сайті НАЗК надали інформацію, що вносити останню суму коштів при здачі експлуатації, скільки мене коштів пішло. На підведення комунікації даного об'єкту нерухомості та містобудівної документації завершення проектних робіт, воно обійшлося біля 95 тисяч гривень. Це було однією сумою, це і підведення газу, і світла, і безпосередньо ця сума була внесена в стрічку. Тому що немає досконалості. Коли я зателефонував на сайт НАЗК, мені дали пояснення, що ми вам перезвонимо пізніше, дзвінка далі не було. Потім ми там всім розуміли, що це через по 3 хвилини можна телефонувати, дали чіткі роз'яснення, як вноситься. І потім було, що було звернення написано мною на їхню електронну скриньку. Це ще було зроблено за ретуш 1.07.18 року роз'яснення в письмовій формі, але далі мені ще не прийшло. Завдяки плідній співпраці з управлінням Позарічанський, саме по протидії корупції, дали роз'яснення, як це краще зробити, і безпосередньо так і було зроблено. А тепер ще далі необхідно це майно буде ділитися, робитися його розподіл, і що ви зможете його побачити далі, цей розподіл в моїй річній декларації, і буде вказано за 18 рік. Тому що це можливо, можна було навіть і не вносити, ну, в зв'язку з тим, що воно здано в експлуатацію, щоб не було питань в громадськості, та завдяки ще спільній співпраці з громадськими діячами, вони проконсультували, як це краще зробити. Тому що сайт НАЗК, він не являється досконалою одиницею, і працювати з ним нереально, тому що багато підпунктів, коли здача експлуатація, розподіл, там неможливо це внести, ці зміни не вносяться. Якщо вони ці питання і помилки не виправлять, я думаю, багато мешканців нашої країни будуть незадоволені, воно таки робить масовий негатив в користувачів того чи іншого ресурсу. Ось такі от справи. Мене звати Юлія Стафурова. Ви дивилися «Впізнай свого», хто буде наступний, дізнавайтеся вже за тиждень. Далі обов'язково буде.